весна. Час, коли хочеться рухатися. Але у більшості офісних працівників такої можливості просто немає. Вони просиджують у зручних кріслах за моніторами 8 годин на добу. У публічній бібліотеці Берліна вирішили дати бій сидячому образу життя. Тут перетворили один зі столів у читальній залі на велотренажер. Крім фізичних навантажень, за допомогою цього пристрою можна зарядити свій ноутбук чи смартфон. Їзда на велосипеді також сприяє концентрації уваги. Новинка сподобалася як студентам, так і викладачам. Рух – це життя.